Зірка на алеї слави для зіркових хлопців. Backstreet Boys удостоїлися престижної нагороди на честь 20-річчя заснування колективу. Легендарна поп-група у повному складі відкрила свою зірку у Голлівуді. На церемонії, як і зазвичай, натовпи фанаток. Вони завжди були вірними улюбленим співакам, адже Backstreet Boys ніколи не розпадалися і продовжували співати разом. Вони випустили 7 альбомів і встановили чимало музичних рекордів. Це справа всього мого життя, якої я ніколи не полишав. І чудово почуваюся. Додам, що я дуже радий і хочу, аби весь світ дізнався. Backstreet Back. Ми повертаємося. І взагалі ми ніколи нікуди не йшли і не підемо. Колектив саме записав новий диск і планує світове турне. Свого часу Backstreet Boys збирали стадіони, а їхні пісні роками трималися на перших сходинках хіт-парадів.